Дочекатися своєї черги на необхідні ін'єкції можуть лише нетерплячіші. Люди годинами вимушені сидіти під кабінетом, бо черга у коридорі довжелезна. Маніпуляційні кабінети всіх амбулаторій Покровська зараз працюють наповну. З 8 до 10 години йде забір крові. І лише потім приймають пацієнтів на ін'єкції. Вчора прийшла без 28, щоб зайняти пораніше, зробити і уйти. Все одно вийшло 3,5 години. И так же само выходные по 4,5 часа. Сегодня очень много народа. Но сегодня относительно недолго. Сегодня где-то около часа. В субботу я была, в воскресенье я просидела 4 часа. С 10 часов начали якобы делать. Пока что очередь не движется. За графіком кабінет працює до 15-ї години, але обидві медсестри зачиняють двері після останнього пацієнта. Іноді їм допомагають медсестри сімейних лікарів. Вчора дівчатки спускались з сімейної медсестри, і вони підключались, да. Но я вам хочу сказати, навіть з вот этим підключенням все равно тяжело, потому что люди, даже когда твой рабочий день закончен, а прийом врача йде, вони все равно спускаються і на уколи. Директорка медзакладу Інеса Остряніна підтверджує, натовп людей величезний, навантаження на медперсонал також. До того ж, 30 медпрацівників перебувають на лікарняних. Якщо раніше врач обслуживав 20 чоловік за всю робочу зміну, то зараз це до 50 чоловік. Естественно, в отделении места не хватает. Сейчас практически 300 пневмоний мы лечим в амбулаторных условиях на дому. Найбільш складні пацієнти потрапляють до окремого відділення, спеціально створеного і днями відкритого при клінічній лікарні. Положили вчора папу, він у нас заболів, на больничному був вже 5 днів, йому стало хуже. Задихался. 2 числа делали рентген, все было хорошо. Просто лечили ему как бронхит. А вчера сделали рентген, левосторонняя пневмония. Ну вот, ходим. А диагноз COVID подтверждено? Сделали 2 теста, они отрицательные, но почему-то положили сюда. Батько Лії – один із 20 пацієнтів, які зараз проходять лікування у цьому відділенні. Все 20 коек заняты. Работаем мы в терапевтическом, не в инфекционном режиме. Оказываем полную помощь людям, которые не хватает кислорода, которым затруднено дыхание. Полностью работает вся разводка, все аппараты ИВЛ. Тобто обслуговують тих пацієнтів, у яких діагноз COVID поки що не підтверджено. Ну так, да, буде сьогодні перший пацієнт, по якому вже офіційно підтверджено. Зараз ми перевозимо з іншої лікарні, але відокремлюємо в окрему палату. Усім необхідним медики зараз забезпечені, розповідає керівник медзакладу. Але як надалі розвиватимуться події, передбачити не можуть. Разом з тим нагадують, що відвідування хворих у цьому відділенні суворо заборонене.